Війна в Україні перебуває у критичній точці, заявив президент США Джо Байден. Як пише видання «Слово і діло», агресор намагається не гальмувати. А оголошене напередодні різдвяне перемир'я з боку Російської Федерації – лише спроба знайти кисень, впевнений Байден. «Ми маємо зробити все можливе, щоб допомогти українцям протистояти російській агресії», – сказав він. У ЄС змогли заповнити нестачу газу та завершити важливі реформи для прискорення енергетичного переходу, заявив представник Євросоюзу Жозеп Борель. Так країнам вдалося не піддатися шантажу Путіна, позбавитися залежності від Російської Федерації та подолати енергетичну кризу, пише Уніан. У наступній фазі постачання зброї Україна може отримати сучасні західні.